А де нині Пригожин – це дійсно інтрига. Більш менш офіційна інформація, що він в Білорусі, але вже кілька днів згадується і Санкт-Петербург як місце його нинішнього перебування. Вчора пізно ввечері Видання фонтанка опублікували кадри людини, схожої на Євгена Пригожина. Зазначають, що зробили їх саме в цьому російському місті. Привернув увагу і охоронець. Раніше Пригожина помічали зі схожим супроводом.